Імовірність ескалації на українсько-російському кордоні є низькою. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Такий висновок у відомстві зробив на основі даних українських розвідників. За словами Резнікова, нині чисельність російських військових, які перебувають вздовж нашого кордону на території Росії, Білорусі та в окупованих Криму, Донеччині і Луганщині, сягає 115 тисяч осіб. Міністр також підкреслив, що і західні партнери змінили риторику щодо невідворотності наступу російської армії.